Погнать его отсюда. Кого? Петю? Что-что, он пиарится тут? Просят уйти, то что Петро пиарится тут. Друзі, тут просять Петра Порошенка поїхати, бо він ходить тут піариться. О, і ще підійшли хтось. Чого, блядь? На місці сказав. Що, руки уберіть, я тебе спальну, сука. Військові на місці. Що ти зрозуміло? Льо, іди сюди. Ви добровольці, блядь, чекаєте. Без зброї? Ви військові, кажу, пустіть зброю. Якщо ви випили, то треба йти вдихати дальше. Мені похуй нашли зброю, дядя, блядь. Нас все переїбачили, а ви, блядь. Хто тепер? Хто тепер? При тобі війни не було. Я зупинив війну, а зараз? Що ти пиздиш, ти мій Крим здав? Ми, сука, з Крима, блядь. Лашпорта ти тупорила, блядь. Ми з Крима, блядь. Ти війну, блядь, робив. Що ти пиздиш? Ти бись, не позор. У Зеленського яйця більше, ніж у тебе, блядь. А? Чому не знімати? Я журналіст. Я журналіст, я маю право знімати. Кажи, мені не знімайте. А? Що? Убери нахуй ту штурбанку. Убери штурбанку. Щойно Петро Порошенко попросив мене не знімати. На жаль, не розумію чому, якщо маю журналістське посвідчення. Ось, яркий примір стоїть. Главний боєць. Убери нахуй. Ось. Порошенко? Так. Ну так, я дозволяю. Дітям випла туди ж. Ага. Яку забрав, блядь? Мати одиноку, блядь. Мати одиноку забрав гроші. Забрав? У дитини, так, забрав гроші. Мати одиноку забрав. Він закон зробив, щоб, блядь. Ані нас зустріли. Діти були голодні. Он, дивіться, яка в нього жирна морда, блядь. Та ні, далеко він уже не жирний. Глянь, там уже похудів, як я не знаю, що. Так у дітей не забрав. Зато ми себе заправили. Ось за Петром приїхали, щось йому тут не сподобалось, певно. Йому пиздаті, я зі Слов'янська приїхала, підарас. Петро Олексійович, що ж ви тікаєте? Від народу не втечеш. Петро Олексійович, наш предыдущий. Друзі, та й таке. Ось так Петра Олексійовича зустрічають люди, тому що кричали з вікон, казала жіночка з вікна, щоб його гнали звідси, бо він ходить і просто фотографується. Та й таке. Наш президент Зеленський, не треба того пидора брати інтерв'ю.